Сьогодні я готую свинячий язик. Рецептів язика не так багато, це заливний язик в клярі. Але сьогодні я трішечки, як кажуть, помудрувала, пофантазувала і вийшла отака страва. Як її готувала? Будь ласка, якщо вам цікаво, дивіться відео. Тут ви зустрінете зелене масло, яке ми з вами готували. Все в цьому рецепті. Ну що, язик готовий. Відразу зливаю і заливаю холодною водою. Язик повністю охолонув і зараз потрібно його почистити. Я скажу, що свинячий язик, він чиститься гірше, ніж язик яловий. Ви знаєте, чому різниця в ціні телячого язика і свиного майже в 3 рази? То я вам скажу, що телячий язик чиститься дуже-дуже легко, а цей, ох, він і впертий. А за смаком майже однаково. Так, очистила я його. І тепер наріжу отак поперек десь 7 мм такі кибочки. Тепер, перед тим, як смажити його, я візьму трішки соєвого соуса. Ну, саме головне, щоб не одна сіль була, а саме соєвий соус. Столову ложку. На шарап можете взяти або бальзамік. Такий трішки солодкий. Теж столову ложку. І тепер отак трішки замариную. І хай десь годинку постоє. Ви можете відразу робити кляр і смажити. Мені подобається так більше. Знаєте, такий трішки секретик виходить у смаку, тому що не зрозуміло, що воно таке з самого початку. Я часто так готую, починаю готувати і думаю, приготую одну страву, а потім думаю, а приготую іншу. Я думаю, що у вас теж так буває. Так, дивіться, з холодильника я дістала, дуже гарно все це язичок впитав у себе цей соус. І зараз я хочу спробувати, ніколи не робила, давайте разом з вами проекспериментуємо, зробимо язик паніровці, як в KFC. Це ж дуже смачно. Так, дуже смачно. Що я взяла? Я взяла борошно, я взяла воду саму звичайну і сито. Зараз я беру, дивіться, що роблю. Ми з вами готували. Я беру язичок, добре панірую, отак добре-добре панірую в борошні і кидаю воду. Оп. І це швиденько. Так, тепер піднімаю, отак хай стече, і знову сюди, отак. І тепер отак гарно ще панірую, прямо отак панірую добре-добре. Курка там шкіра, тобто, звичайно, більше цих таких збирається. А я зараз ще раз у воду виймаємо і ще раз у борошно. Отак. Ставлю олію і будемо обсмажувати язичок. Я думаю, що олійка вже нагрілась. Беру такий пінцетик, лишнє борошно все скидаю і... Так, і ще одну. Можливо, краще було б робити просто в клярі. Ну, знаєте, я пробую. Так. І викладаємо на тарілку із серветкою. Я в наступну партію зараз додам трішки крохмалю. Дивіться, дуже незвичайна страва. І викладаю далі. Просто досипала сюди трішки крохмалю і все. Дивіться, я закінчила. Дуже жалко, що один язик. Дивіться, як виглядає ця панірувка. Камера так не передає. Зараз я зроблю порційну як презентацію, яку я її бачу, використовуючи зелене масло. І можна якийсь майонез або кетчуп. І ми з вами спробуємо. Ну що, я вас не обдурюю. Ось зелене масло. Додала трішки майонеза. Мікс отакий зелені салатом у мене буде. І така ось у мене презентація. Я її такою бачу. Ви можете робити, ви господарі на кухні, тому ви готуєте так, як ви хочете. Так, зараз я відрізаю шматочок цього язика. Дивіться, який він соковитий. Дивіться. Соковитий. Так, беру трішки цього масла і куштуємо. Як незвичайно. Дуже незвичайно. У цю паніровку я навіть не солила, не перчила нічого. Борошно, я додала крохмалю. Ви бачите, що і за кольором видно, де з крохмалем. З крохмалем краще. Як це смачно. Просто як домашній ресторан. А ми з вами готуємо, як в домашньому ресторані.
ніжний. Я його зварила, знаєте, він не переварений і не доварений. Він просто так, як потрібно. Подивіться, який він соковитий. Ну, надзвичайно. Нічого навіть розмовляти. Все-таки язик смачний, панірока смачна і дуже смачне оце зелене масло. У мене є рецепт на каналі, будь ласка. Все, що сказати. Одне погано, що язика мало. Зовсім мало. Тобто одна одиничка – це зовсім-зовсім мало. Я бажаю вам здоров'я, мирного неба над головою. Готуйте, хай у вас все виходить, фантазуйте. Як знаєте, я кажу, з усього можна приготувати дійсно ресторанну страву. До побачення. Діліться відео в соцмережах, ставте лайки, рекомендуйте моє відео іншим своїм друзям. Вам це не важко, а мені це потрібно для розвитку мого каналу. До побачення. До нових зустрічей.